Хабаровська Народна Республіка під протекторатом Китайської Народної Республіки, чим обернуться для Путіна протести. Семен Новопрудський, російський журналіст, пряма мова. Поки Росія намагається встановлювати свої порядки в Україні і на Близькому Сході, Кремль зіткнувся з найбільшим спалахом протестів за всю пострадянську історію на своєму далекому сході. Таких протестів ні за масовістю, ні за складом учасників протесту в Росії не було за всі 20 років епохи Володимира Путіна після першого мітингу в Хабаровську на підтримку арештованого губернатора краю якого звинувачують в організації двох замовних вбивств 16 і 15 років тому в соцмережах з'явився мем, що точно відображає глибинну суть протестів: як пройти до представництва Хабаровської Народної Республіки у Москві? для Кремля. Проблема Хабаровських протестів полягає в тому, що на небаченні за масштабом вуличні акції вийшов той самий глибинний народ, за висловом ексрадника президента Росії Владислава Суркова, який у картині світу кремлівських мешканців є головною опорою і гарантією збереження режиму. Ці люди вітали анексію Криму і війну на Донбасі. Більшість із них, вочевидь, не люблять російських лібералів і не бачать Росію частиною західної цивілізації. У 2018 році хабаровчани віддали 70 відсотків голосів за представника абсолютно лояльної до Кремля партії ЛДПР. Крива избирательная комісія утвердила представителя ЛДПР победителем на прошедших выборах главы региона. Он вступит в должность в пятницу 28 сентября. Фургал, по его словам, готов сотрудничать не только с либерал-демократами. Будет предложено всем единой России, коммунистам справедливой Росії. Будет предложено. На предоставить кандидатури по которые должны соответствовать заданим параметрам, вот. кандидата, який спочатку був спойлером підтриманого путіним і єдиною Росією В'ячеслава Шпорта, і тоді на виборах губернатора, і зараз після арешту Росія має справу з першим публічним масовим бунтом регіону проти Москви як метрополії, яка розоряє далекий схід як колонію. До речі, у 2018-му і на виборах губернатора у приморському краї з тріском програв комуністові претендент від партії влади Андрій Тарасенко, також особисто підтриманий Путіним. Тоді Кремль просто скасував підсумки виборів, змусив кандидата комуніста відмовитися від участі в нових. Переніс у помсту хабаровчанам столицю далекосхідного федерального округу з Хабаровська до Владивостока і продавив обрання Приморська. Ським губернатором місцевого впливового єдинороса Олега Кожемяка Кремль має справу не з ціннісним бунтом. Хабаровчани борються не за відставку Путіна, не за зміну зовнішньополітичного курсу Росії, не за демократію і права людини. Вони, як і весь далекий схід, протестують проти грабіжницької політики. Центру населення регіону продовжує неухильно зменшуватися всі. 30 років пострадянської історії Росії люди, які живуть там, мають набагато тісніші особисті і економічні зв'язки із сусіднім Китаєм, аніж з рештою Росії. Вони на власні очі бачать, як бурхливо розвивається прикордонний Китай і як зубожіє розвалюється їхній. Далекий схід Росія, чиє керівництво живе імперськими мареннями і мріє про будь-які варіанти відродження СРСР, стикається з головною проблемою всіх імперій нездатністю розвивати свої території. Володимир Жириновський, за рекомендацією якого Кремль відрядив у Хабаровський край ТВО губернатора Михайла Дегтярьова, одного з головних клоунів і без того клоунської ЛДПР, днями зробив дуже важливе. Киданням він написав у соцмережах, що всі 13 далекосхідних регіонів Росії треба об'єднати, поставивши на чолі загального начальника. Якщо врахувати, що Далекий Схід став головним осередком протестного голосування на виборах усіх рівнів, навіть Москва і Петербург у цьому сенсі поступаються. Така перспектива не здається неможливою. Ці конкретні хабаровські мітинги рано чи пізно вщухнуть, але не на весь яка ігнорує думку. І інтереси жителів далекого сходу розоряють ці багаті ресурсами території лише зростатиме, приєднуючи чужі землі, намагаючись розчленувати або дестабілізувати середини сусідні держави, російська влада загралася в геополітику і геть забула, що і після розпаду СРСР Росія залишається клаптиковою імперією. Її частини були приєднані силою. Вони часто не мають нічого спільного одне з одним і живуть Відокремленим від інших територій життям, також російській владі важливо усвідомити, що Китай має всі економічні і політичні ресурси, щоб спокійно провести повзучу колонізацію і поступове заселення російського далекого сходу, і жодні ракети Кремлю не допоможуть. Далекий Схід стає головною загрозою суверенітету і територіальної цілісності Росії двом священним коровам Путінської. Идеологии. Есть такая поговорка: умные учатся на чужих ошибках, дурак на своих, а если ты свои ошибки повторяешь с завидной точностью, то кто ты? Вот и сейчас мы видим ситуацию, которая очень схожа с концом 80-х годов 20 -го века, когда социальный контракт между государством и населением утратил свою силу, перестал действовать. И не Москва или Санкт-Петербург в то время поднялись первыми, а именно окраины. Одно меня очень беспокоит, вот это вот плясание на граблях. Пока мест в головах Охлоса сидит имперство, какие бы демократические изменения не происходили, такие люди опять выстроят империю. Достаточно только почитать даже ту самую петицию, которую с большим пафосом зачитывали в Хабаровске. Там есть слова про то, что нужен заботливый отец, так как нынешний Плешивый перестал заботиться. Вот так вот, забота им нужна неотлаженная функция, а папка на троне. Население края оскорбилось действием плешивой крысы. Региональные элиты поначалу сочувствовали населению, выступая на их стороне. Они не препятствовали народному сходу, манифестациям и так далее. Но приехал банный мальчик, привез плешивое послание, которое, видимо, содержало плешивое же предложение, и события начали принимать иной характер кремлятник начинает закругляться с наблюдательной позиции. На встречу идти они не собираются, и единственный вариант для них приемлемый – это силовой сценарий. Я думаю, что для Хабаровска в ближайшие дни настанет момент истины. Одно дело просто показывать массовость своего недовольства, благодарить полицию, и млеть от того, что она никого не дубасит, и другое дело показать На деле готовность биться за каждого, не допуская того, чтобы самые активные были взяты в заложники. Тут еще надо понимать, что возникшие в Хабаровске протесты очень трудно обозвать провокации иностранных служб. И стервятники из Кремлятника это понимают. Но тут выходит конфуз. С одной стороны, что же вы за лузеры такие, если допустили просочиться сквозь свою стабильность и народным элементам, тем более в условиях закрытых границ. А с другой стороны, сложно этот сценарий вообще как-то вразумительно обыграть, так как все это движение существует без какой-либо лидерской роли вне системной оппозиции, если такая вообще имеется в РФ в принципе. Боязно иметь дело с толпой, у которой нет конкретных координаторов. Поэтому если хотите, чтобы полиция дальше раздавала вам не тумаки, а маски, необходимо самоорганизовываться и набирать массу.